Сьогодні у випуску «Час пік». Поховали з почестями. У Мукачеві відбулося прощання з героєм Іваном Махлинцем. Він був моїм двоюрідним братом, був життєрадісною, хорошою людиною, надійним другом, який завжди прийде на допомогу. Зарічанська капуста. Як на Хущині вирощують ранній овоч? В цьому році вистачить всім капусти. Я думаю, ось так, з головою. Дуже багато капусти насадили. Унікальна кав'ярня. У Вільшанах працює єдине в Україні інклюзивне кафе-магазин. Всі ми хочемо працювати і бути корисними, і бачити результат своєї роботи, а не просто займатися чимось. Мукачево сьогодні у жалобі. Тут попрощалися із 43-річним полеглим захисником України сержантом Іваном Махлинцем. Чин похорону відбувся у Кафедральному соборі Різдва Божої Матері в мікрорайоні Росвигово. Віддати останню шану та провести в останню путь полеглого героя України зібралися рідні, друзі, мукачевці та побратими. Він був моїм двоюрідним братом, був життєрадісною, хорошою людиною, надійним другом, який завжди прийде на допомогу. Але герої не вмирають. Я чоловік, брат, син, тато помер. Я його знайомий, дуже файно знав його. Дуже прекрасний чоловік був. На жаль, віддав своє життя за нас, щоб ми жили в спокої. А так, нічого поганого про нього не можу сказати, тільки дуже файне. Іван Махлинець обороняв Україну на різних напрямках фронту у складі 17-го полку Національної гвардії. Загинув 2 лютого 2023 року. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок. Сіві, браття і сестри, як християни, призвані у цьому временному житті, земному, ми маємо бути учасниками любви Божої. Господь кожного із нас призвав, щоб народитися в цей світ, не просто так. Ми всі повинні виконати якусь певну роль свого земного життя і прожити його як християнин. Християнин має прожити його чесно, відповідно, соблюдаючи заповіді Божі, тому що ми тут не вічні. Поховали загиблого героя на кладовищі у мікрорайоні Паланок. Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого захисника. Вічна пам'ять та шана герою. СБУ блокувала стійкий канал збуту високотоксичної речовини – металевої ртуті. За даними слідства, нелегальний бізнес із продажу ртуті організувала раніше судима мешканка Київської області. Токсичний товар вона збувала великими партіями в різних регіонах України. За оперативною інформацією, фігурантка підшукувала потенційних покупців як по всій країні, так і за кордоном. Правоохоронці затримали її згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України на околицях міста Мукачево під час спроби продати 2,5 кілограми металевої ртуті за 25 тисяч американських доларів. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 321 Кримінального кодексу України, затриманій оголошено про підозру. Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 363 тисячі гривень. Зловмисниці загрожує до 10 років позбавлення волі, тривають слідчі дії, правоохоронці встановлюють джерела походження токсичної речовини. У Мукачеві затримали чоловіка зі зброєю. Патрулюючи ввечері, патрульні помітили громадянина, який, побачивши поліцейських, різко змінив напрямок руху і поводився підозріло. Поліцейські вирішили поспілкуватися з чоловіком, після чого виявили предмет, схожий на телескопічний кийок. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. У Рахові затримали раніше судимого наркоторговця. 34-річний місцевий, причетний до торгівлі наркотиками рослинного походження. Оперативники ініціювали негласні заходи і на гарячому затримали чоловіка. Його зловили одразу після передачі пакунку з товаром та отримання грошей. З місця події слідчі вилучили всі речові докази. За скоєне затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Мукачівщині горіла сушка для дров на території деревообробного підприємства. Подія трапилась у селі Верхній Коропець на вулиці Лесі Українки. Ситуацію ускладнювала висока ймовірність поширення вогню на розташоване поруч приміщення із готовою продукцією. Завадили цьому мукачівські вогнеборці. Вони ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів. На гасіння залучили 4 одиниці техніки і 17 рятувальників. Закарпатське Заріччя – одне з перших в Україні, де на початку березня продають не тільки саджанці капусти, а й першу городину. Чотирьохтисячне село вже понад півстоліття вирощує ранні овочі для всіх ринків України. Місцева жителька Оксана вирощує ранню городину вже більше 10 років. У 7 теплицях щосезонно разом з мамою доглядають за капустою та перцем. Дівчина розповідає, зараз у парниках вже молоді овочі. Ну, взагалі, скільки? Ми її посадили 1 лютого, сьогодні, яке сьогодні 5 березня, і у нас такий тип землі, що ми поливали її тільки одного разу. Ну, вчора мама буквально поливала її. Як вам сказати, от сусід наш, наприклад, поливає частіше капусту свою, ми не так, така в нас земля. Була в нас на капусті гниль, так звана, ми її теж обробляли свічом, щоб, як бачите, начебто встановилися. Декілька разів на тиждень її поливають натуральними добривами, аби ґрунт та овочі не страждали від шкідників. Температура у кожній теплиці не менше 15 градусів тепла. Щоб капуста добре достигала, їй потрібно більше 3 місяців і певні секрети вирощування від її господаря. Хтось обробляє від бур'яну, але вже це під волокно. Від теплицю я не чула, щоб люди фукали, обробляли, щоб не було бур'яну. Вона в нас вже скопана, як бачите, проявляється бур'ян, і ми потім будемо ще раз полоти. Вже вона скоплена, вона вже копалася. Дехто, ще знаю, перед тим, як копати, як скопають капусту, кладуть під кожну капусту ледик. Це в нас так називається, щоб капуста більше вітамінів в неї було. Після дозрівання капусту продають оптом. Ціна, каже Оксана, щороку змінюється. Вирощувати овочі стає витратніше. Добрива, насіння зросли в ціні. Але їхня городина, запевняє Оксана, корисна та натуральна, адже використовують лише правильні добавки. Капуста не любить будь-яку землю. Вона десь не хоче рости, десь її затягує. Коли як? У нас інколи капуста в нас курті шоп, і вона якось стає буйна і росте все в листя. Це теж недобре. Треба їй давати воздух. Ось, бачите, ми будемо опускати ці люки, щоб було більше воздуху і щоб вона звивалася в головки. Капуста не боїться ні морозу, там може бути мінус. Вона не боїться? Ні, і мінус 3. Головне, щоб після посадки, коли вона прийметься, щоб не було морозів. У Заріччі кожна сім'я має городину і теплиці. Тут робота на полі не зупиняється. Щойно зима відступає, зразу висаджують ранні овочі. В цьому році вистачить 7 капусти. Я думаю, ось так, з головою. Дуже багато капусти насадили, особливо під агроволокно. Свою капусту і перець Оксана продає переважно оптовикам зі Львова та Луцьку. Головне, запевняє, робота є. І прибуток більш-менш стабільний. У Рахові сталася пожежа у надвірній споруді. Власниця будинку прокинулася від мерехтіння в очах. Як виявилося, загорілася поруч із будинком розташована будівля. Ймовірно, причиною пожежі став несправний насос для перекачування води. До місця виклику прибули рахівські рятувальники, які за 16 хвилин загасили пожежу і не дали вогню перекинутися на житловий будинок. У шкільних їдальнях Мукачева запрацюють термінали. На нараді, яка відбулася за участю керівників шкіл та представників управління культури, молоді та спорту міської ради, прийняли рішення про встановлення посттерміналів у шкільних їдальнях громади. Ця ініціатива розширить можливості оплати обідів для учнів, дозволяючи їм розраховуватися за допомогою банківських карток. Одна з основних переваг цього кроку – зручність для батьків, які тепер матимуть можливість контролювати витрати своїх дітей на харчування в школі. Безготівкові розрахунки забезпечать більшу прозорість та контроль над фінансами, допомагаючи батькам ефективніше планувати бюджет сім'ї. Прямо сюди, сюди, супер і компактно.
каву у незвичному кафе ви можете спробувати на Хущині. Тут нещодавно відкрили першу в Україні інклюзивну кав'ярню-магазин. Заклад «Косиця» знаходиться в селі Вільшани. Ідея створення кафе виникла у дирекції Вільшанського дитячого будинку-інтернату спільно з представниками фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті». Ця ідея дуже давня. Мені здається, що їй років 15, а може більше, про те, щоб такий заклад функціонував, тому що комітет бачив, як це функціонує за кордоном. В Швейцарії, зокрема, коли відбувається така інтеграція підопічних інтернатних закладів і потім реформованих закладів, громади, де ці заклади знаходяться. Місце, де свій час за розкладом проводять зараз 5 вихованців підопічних закладу, які набувають тут навичок баристи, офіціанта, продавця виробів ручної роботи, пакування цих виробів, комунікації з клієнтами. Продають тут не тільки каву, а й особливі вироби, які підопічні дитячого будинку-інтернату створили своїми руками. Я в'яжу сам феточки кручком. Я люблю дуже з цим займати. Я сумки роблю всякі. Я роблю шльопанці, я дуже з цим задоволена. Для роботи в цьому кафе-магазині потрібні тільки бажання і завзятість, запевняють представники фонду. Працює інклюзивний заклад тричі на тиждень. Діткам і дорослим подобається їх робота і сприймають вони кав'ярню як свою власну. Я в магазині обслуговую клієнтів, я дуже рада, що тут є магазин. Я дуже пишаюся цим магазином, до нас люди приходять у гості. Слугуємо їх каву, кого що хоче, чай, капучино, солодощі обслугуємо і так далі. Не обійшлись у кав'ярні і без маркування. Назва «Косиця» всюди зустрічає своїх гостей, аби ті не співчували маленьким працівникам, а сприймали їх як повноцінний зразковий персонал. На даному етапі це тільки 5 вихованців, але нашою ідеєю є поступово залучати також і інших вихованців даного закладу, щоб тим самим дати їм можливість реалізувати себе, тому що всі ми хочемо працювати і бути корисними, і бачити результат своєї роботи, а не просто займатися чимось. Вироби, які ми виробляємо в закладі, ми не можемо продавати, тому що це державний заклад, і відповідно комерцією такою займатися ми не можемо. Ми свого роду даруємо це, і якщо хтось хоче підтримати заклад в закупці якихось матеріалів, які потім ми використовуємо для роботи в наших майстернях, то ми тільки підтримуємо цей варіант. Але в свою чергу ми закликаємо як нашу державу, так і наші департаменти, відповідні органи, щоб вони чим швидше розробили таку законодавчу базу для того, щоб ми могли працювати повністю офіційно як заклад комерційний. Відвідати кафе можуть всі охочі, зазвичай це вихователі інтернату або навіть просто ті, хто проїжджають повз села. Тож можна вважати, що в області з'явилася ще одна цікава туристична родзинка.